продовжуємо інформувати про все найважливіше на цей час у студії. Ірина Мочульська, вітаю. Львівавтодор планує відремонтувати міст на Кульпарківській, який минулого року визнали аварійним. Відповідний тендер на проектування оголосили на сайті публічних закупівель «Прозоро». Підрядник має розробити проект на капремонт 85 метрів мосту, опор, тротуарів, заміну перил, зовнішнього освітлення та контактної мережі тролейбуса. Вартість виготовлення проектно-кошторисної документації – 1,5 мільйона гривень. А завершити проектування мають до кінця року. Нагадаю, міст на Кульпарківській наприкінці листопада минулого року визнали аварійним. Тоді його обстежувала комісія з безпеки дорожнього руху. Зараз ви на екранах бачите, як він виглядав після самого дослідження. Відзавтра у Львові перекриють вулицю Кривоноса у напрямку підйому на Високий замок. Перекриють вулицю на ділянці від вулиці Замкової до вулиці Насипної. Про це інформують у прес-службі мерії. Там проводитимуть демонтаж існуючої та будівництво нової підпірної стінки. Обмежать рух транспорту на цій ділянці від сьогодні і до 1 вересня. Зі схемою об'їзду можна ознайомитись на нашому сайті. Завтра відбудеться благодійний велопробіг «Кручу педалі, щоб вони жили» зі співаком Арсеном Мірзояном. Таким чином збиратимуть гроші на ремонт відділення гематології та інтенсивної хіміотерапії Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. На оновлення двох блоків, до яких входить 4 палати та санвузли, потрібно 220 тисяч гривень. Такий велозаїзд організовують 4-й рік поспіль. Цьогоріч стартуватимуть від оперного театру о 12 годині дня, а реєструватися можна з 10:30. Завтра у Львові відбудеться сімейний фестиваль «Балатонфест». Організовують його 4-й рік поспіль. Цьогорічна локація фестивалю – це стадіон навпроти Львівського вищого професійного училища комп'ютерних технологій та будівництва, що на вулиці Лінкольна. У програмі фестивалю будуть лекції про те, як правильно сортувати сміття та розважальна зона. Розпочнеться фестиваль о 15:00. Цього року у нас буде, знову ж таки, сімейна естафета, шаховий турнір, як для дітей, так і для дорослих. Будуть різні майстер-класи для дітей, також буде працювати фуд-зона і велоперегони, перегони на самокатах, біговелах, і ввечері буде концерт. Неділю через перегони ретроавтомобілів будуть обмеження у русі громадського транспорту. Під час 9-го міжнародного фестивалю «Леополіс Гран-прі» відбудуться перегони ретроавтомобілів. У зв'язку з цим у місті будуть обмеження у русі громадського транспорту. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Так, з 9:00 до 17:30 у неділю рух громадського транспорту буде обмежений через перегони за маршрутом. Вулиця Вітовського, вулиця Франка, Стрийська, Героїв Майдану, Вітовського. Із схемами об'їзду громадського транспорту можна ознайомитися на нашому сайті. А як повідомили у прес-службі Державної фіскальної служби у Львівській області, до України почали в'їжджати ретромашини, що братимуть участь у фестивалі. Так, через пункт пропуску Раваруська Гребенне прибуло 6 автівок із Литви. А загалом до Львова має з'їхатись 200 екіпажів з України, Польщі, Литви, Австрії, Італії, США, Словаччини, Естонії, Чехії. І це все на цю мить. Далі дивіться «Добрий ранок», там іще багато цікавого.